Особисто для мене це була давня моя мрія – реалізувати, подати щось таке, щоб було добре, щоб було нагадувало про щось приємне, щось таке тепле. Але зробити, ідея була зробити це в якомусь такому сучасному аранжуванні, щоб це було зрозуміло для дітей наших сьогодення. Ідея обробки цієї колядки полягала в тому, щоб майже не змінити оригінальну мелодію. Тобто вона як від етнічного, від свого автентичного варіанту майже не змінилася. Було тільки додано, так би мовити, приспівна частина, яка б трошки освіжала постійне повторювання однієї і тієї ж мелодії. От це було таке певне обдовтування. А головна мелодія на Йордані «Тиха вода стояла», вона, як вона є, як вона записана була вченими етнічними, так вона і залишилася. В колективі 11 учасників, на репетиції не всі. Наймолодший – 11-річний Роман Кривошея. Займається в ансамблі «Гармонія» 3 роки, співає. Я дуже спокійний, мені це подобається. Я вже багато років виступаю на сцені. Роботу над аранжуванням розпочав наприкінці листопада. Колядку записав на професійній студії звукозапису. Для нашого колективу і для мене теж це була дуже несподівана і приємна новина. Ми завітавши до студії, дуже були схвильовані, дуже багато разів переписували. Але врешті у нас все вийшло дуже гарно, і я сподіваюся, що це не остання наша така запис. У записі оновленої колядки задіяли 5 інструментів. 18-річна Анна Сташенко грає на ударній установці. Ударні – це серце будь-якої сучасної композиції, вони додають драйвового ритму. 16-річний Арсеній Айзіков навчається у 6 класі музичної школи. Грає на класичній та бас-гітарах. Вважає, що бас-гітара надає класичним творам сучасного звучання. Бас-гітара – це гармонічний фундамент будь-якого аранжування. Тому що як барабан, вона підтримує темп і також додає сучасного звучання. Все, що нам пропонують грати, все мені подобається. Звичайно, в музиці я більш полюбляю грати джаз, але і такі композиції мені також підходять, і я з радістю їх граю. Колядка в аранжуванні юних музикантів лунатиме на хвилі місцевого радіо. Ми поспілкувалися з радіо «Рідна вулиця», і вони з задоволенням взяли в ротацію цю композицію, тому що вона записана в такому форматі, що це достатньо, на мій погляд, сучасно, і зараз є певна потреба, зараз той час, коли є певна потреба на саме нашу україномовну продукцію. Ми знаємо про всі про квоти, які існують і на телебаченні, і в радіоефірі. Тому чому нам це не зробити? Чому ми маємо цуратись тому, що ми саме тут, в Миколаєві, можемо зробити те, таке, що за що не буде соромно не в Києві, не поза межами нашої країни? Зараз колектив працює над аранжуванням ще однієї колядки «Янгол в небі пісні співають». Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.